Відколи в помислах автора зароджується ідея книжки, до моменту, який отримують читачі, часу проходить немало. Проте дуже важливо, щоб так само горіло серце і у видавців, які представлять книгу світові. Саме такими палаючими, творчими та невтомними знають досвідчені автори та початківці працівників тернопільського видавництва «Навчальна книга Богдан». Щороку видавництво випускає більше найменувань книг, ніж днів у всьому році. Їх тиражі – десятки мільйонів. Якщо в нашому активному праці є більше 4 тисяч найменувань книг, то зрозуміло, що наш авторський колектив більший, як ця кількість, а кількість видавництв можна було би перелічити, з яких мов ми перекладаємо. Це англійська, німецька, італійська, французька, словацька, литовська, російська. А ще білоруська, шведська, норвезька. Видавництво намагається не лише відкрити світові українську книжку, а й познайомити з зарубіжною літературою наших читачів. А починалось все просто, розповідає засновник та директор видавництва Богдан Будний. Було бажання робити добру книжку. Нині ж колектив навчальної книги «Богдан» – це сотні людей, а відтак більше задумів. Адже вже 15 років вони працюють для читачів різного віку та інтересів. Думаємо ми над тим, як розширювати грамотність читача від найменшого. Бо якщо втрачений час десь отих перших років, якщо дитина не відчула той смак, то далі це зробити все важче і важче. Тим більше, що зараз появляються якісь облазни інші, інтернет, телебачення. Але книжку нічого не може замінити. Я вірю, що ми знайдемо свій шлях до читача. Майже стільки ж років на телеканалі ТВ4 успішно виходить щотижнева програма про літературні новинки «Дім книги». Нам не лише приємно, а й гордо долучитися до такої хорошої роботи. І якщо ми разом допомогли хоча б одному читачеві долучитися до книги, то мені це здається також здорово. Я вітаю наших друзів з перемогою, з великим ювілеєм, так тримати. І я думаю, що не один сюжет, не одна програма спільно зроблена порадує нашого глядача.